Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про декоративне ужиткове мистецтво і з Настею спробуємо виготовити виріб як приємний спогад про сонячне літо. Перш за все, хочу сказати, що сьогодні в Україні налічується багато напрямів декоративно-ужиткового мистецтва, яким притаманні як загальнонаціональні риси, так і етнографічні особливості. І ось завдяки історикам, які вивчають історію звичаї українського народу, ми дізнаємось про ці напрями. А результатом цього є безліч виставок та ярмарок народної творчості. Сьогодні ми з вами познайомимося одним із видів декоративного ужиткового мистецтва, який називається гобелен. Настя, може, ти чула і знаєш, що таке гобелен? Гобелен – це витканий вручну килим картина. Здавна гобелени прикрашають людські будівлі. Невдовзі ці вишукані аксесуари придбали нові риси. Слово гобелен – французького походження, прізвище сімейства гобеленів 17 століття. Найпоширенішими містами, в яких виробляють гобелен, є Арас, Париж, а також пізніше Брюссель. Молодчинка! Гобелен – це вид декоративного ужиткового мистецтва, настінний килим з орнаментальною або сюжетною композицією, витканий вручну перехресним переплетенням ниток. Техніка виконання таких килимів, Настя, відома ще в стародавній Греції та стародавньому Римі. Але, на жаль, такі килими сьогодні не збереглися, тому що нитки були з органічних матеріалів, і через їхнє руйнування ми на сьогодні не можемо побачити ось таких перших килимів. Особливістю мистецтва 21 століття стали експерименти, пошук нових технік, їх композицій. І ось сьогодні ми з вами спробуємо виконати ось такий чудовий гобелен із трави. Такий гобелен дуже оригінальний і цікаво те, що його можна зберігати декілька років, а для того, щоб відновити аромат трав, його можна просто збриснути водичкою. Я думаю, що такий гобелен знайде місце в вашому інтер'єрі. Що ж для цього нам потрібно? Настя, дивись сюди. Перш за все, це ткацький верстат. Ось я хочу, щоб ти звернула увагу на верстат. Це зменшена форма верстату, такий, як ткали колись килими. А ми з тобою будемо користуватися із спрощеним ткацьким верстатом. Це звичайна ось така дерев'яна рама, де за основу взяті нитки. Ну і, звісно, трави. Сьогодні я підібрала ряд таких дуже цікавих лікувальних цілющих трав. Перш за все, це ось така сосенка. Якщо подивитися, гілочки сягають десь приблизно 10-15 сантиметрів. Або, якщо її називають, хвощ польовий. Вона є дуже таким чудодійним протизапальним засобом. Ось така ось травичка, називається полин. Полин, гіркий, як полин в народі говорять. Дуже гарний такий аромат віддається травичка. І також, якщо є якісь забої, травми, то доречно брати ось цю травичку, розтирати її і прикладати до рани. Буде дуже швидко гоїтися. Настя, от поглянь на ці трави, які тут у нас лежать на столі. Скажи, можливо, тут є трави, які тобі знайомі? Конюшина. Це всім відома лугова рослина. Кажуть, що якщо корова паслась на лугу разом з конюшиною, то молоко буде дуже смачне та запашне. Чудово. Ось ще звіробій. Настоянку призначають при кашлі і захворюваннях травного тракту. Ну і інші рослинки. Отже, розпочинаємо з вами роботу. Настя, ми беремо заготовочки, ось такі дерев'яні палички. Будь ласка, вони в тебе є. Зверни, будь ласка, увагу, для того, щоб правильно зробити ось таку раму, що нам потрібно? Навхрест, так? Наложити паличку і зафіксувати її ниткою. Беремо наступну. Дивимося, значить, дивися. Зверни, будь ласка, увагу, якщо ми ось цю паличку вертикально прикладали знизу, то, значить, і так само прикладаємо іншу. І таким самим чином беремо ниточку. Правильно. І фіксуємо. Ти відчуваєш аромат цих трав, правда? Дуже гарний запах.
Взагалі колись виготовляли, і, до речі, ще й сьогодні виготовляють трав'яночки. Трав'яночки-обереги, які жінки виготовляли для дитини, яка захворіла. І коли її притрушували такі обереги, дитина вдихала аромат цих тварин і таким чином лікували дитину. Давай далі наступну. Так, прикладаємо зверху, береш ниточку, фіксуємо. Тепер переходимо до нитки основи. Зверни, будь ласка, увагу. Ти бачиш, нитки намотані вверх і вниз. І відстань приблизно між нитками 2-2,5 см. Якщо ниточки будуть натягнуті на раму тугенько, то наш гобелен буде мати гарну форму. Будуть рівномірно розташовуватися трави. Отже, дивися. Значить, ми беремо ниточки. Бери ось цей моточок. Я беру ось цей. І дивись, що ми робимо. У нас залишилися ось такі от ниточки кінчик. Ми прив'язуємо основу ниточки, кінець ниточки нашої до краю. Зав'язуємо вузлик. І перемотуємо через верхню паличку два рази. Опускаємо вниз, натягуємо, повертаємося в те саме положення. Перемотуємо знову 2-3 рази, так, щоб приблизно відстань була від основи першої 2-3 см чи 2,5. Вертаємось вниз. Молодець. Ти зрозуміла, так? І знову ж таки вниз, вверх, аж до самого краю. Робимо таку основу. І ось так. І зав'язуємо вузлик. Ось наша рамка основа готова. Тепер, що нам потрібно зробити? Рівномірно розправити ось ці ниточки, так? Щоб однакова відстань була як зверху, так і знизу. Дивися, в нас є трави. Значить, ми з тобою беремо гілочки, дивимося, наприклад, от взяли гілочку, полину, так? Те, що в нас залишиться, це нічого страшного, ми потім його заберемо. Беремо декілька, беремо, наприклад, дві гілочки, розпочинаємо, давай, з полину, будемо разом з тобою. Полин. Дуже гарний аромат. Гілочки полину спочатку під верхню, потім верхню міняємо положення. Перехрещуємо ниточки, нанизуємо наші трави в один ряд. Поки що це буде наш перший ряд. З полину. Ось. Як ти думаєш, далі яку травичку ми можемо взяти, щоб була гармонія? Давай ми попробуємо звіробій, так? Давай звіробій. Якщо ми перший ряд робили справа наліво, і в нас ось тут залишилися, да, кінчики, які ми потім обріжемо, то наступний ряд буде в нас протилежному, протилежному, зрозуміла? І знову ж таки, дивись сюди, якщо оця ниточка була в тебе знизу, то ми будемо робити ось таким чином, дивись, нижню піднімаємо вверх, нижню вверх. Далі давай ми з тобою візьмемо хвощ польовий. Теж дивися, гарно буде, так? Да? Ми можемо навіть брати трави, прикладати, дивитися, чи нам подобається, чи ні. І так продовжувати далі. Тепер ти мені скажи, з якої сторони ми будемо розпочинати? Справа наліво. Молодець, справа наліво. Під нижню, зрозуміла? Перехрещуємо ниточки. Гарно буде тоді триматися. Довго зберігатися наш гобелен. Угу. Давай нижня. Далі я пропоную взяти ось таку жовту травичку. Так. Ми її знову ж таки будемо дивитися уважно, з якої сторони, чи справа наліво, чи зліва направо. Бачите, гілочки довгі, тому ми відриваємо для того, щоб вони нам були по розміру нашої рамочки. І так, ти вже зрозуміла, так? Тепер в протилежному напрямку. Дуже гарно теж буде, тому що ця травичка, вона сама жовта. Жовтий колір теплий, колір сонця. Якраз взимку за чашечкою чаю, вдихаючи аромат цих трав, будеш згадувати відпочинок влітку. Так, Настя? Подобається тобі ця робота? Ну, я думаю, що ти своїм знайомим, правда, друзям всім покажеш і всіх залучиш. Так що є ще такий час, поки ще є можливість зібрати ось таку травичку. Можеш запросити знайомих, піти з ними зібрати і навчити їх виготовляти такий гобелен. Правда?
Так, я тобі пропоную зараз, знаєш, що взяти? Взяти ножнички, пальчиками гарно розправити це полотно. Так, ножничками отак от чуть-чуть через кожну ниточку його перетягнути. І останній ряд, він самий важкий, тому що залишається менше ниток, так, і його, і травичку важко перетягувати. Але нічого, ми справимось з цим. Тепер гарненько розправляємо. Так, рівномірно, рівномірно. Дивися, розправляємо травичку так, щоб вона повністю лягла на нашу основу, так, щоб не залишилося вільного місця. Рівномірно. Навіть якщо потрібно перекрутити, намагаємося перекрутити цю травичку і рівномірно розправити по площині. Дуже цікавий виріб, але він ще не закінчений. Нам потрібно буде ось ці залишки травички, так? Що зробити? Відрізати. Наприклад, якщо в нас ось травичка ось така залишилася, от, да, суцвіттям, то ми можемо залишити, воно буде дуже оригінально дивитися, тільки забрати ось такі, так? У нас получився дуже гарний гобелен. Відчуваєш аромат трав? Але скажи, він, на мою думку, він ще не завершений. Як ти думаєш, чого тут не вистачає? Щоб повісити. Відрізаємо ниточку за розміром нашої рами. По краях її зав'язуємо. Що ми отримали? О, дивись, як чудово. А як ти думаєш, а чим би ми могли ще доповнити? Як ти гадаєш? Ну, твої ідеї, твої. Можна або квіти. Можна квітами, так? Можна десь взяти квіти. Ну, можна, от, наприклад, чорнобривці, квіти, так? Можна ту саму калину, як я вже говорила. А раму ми можемо доповнити кутасиками, так? З цих самих ниток зробити кутасики і ними доповнити. Ну, у нас тобою вийде неперевершений виріб. Я думаю, що після цієї передачі телеглядачам захочеться виготовити такий власноруч. Такий гобелен, як ти думаєш, де він знайде місце в інтер'єрі твого будинку? От краще, саме краще він буде дивитися. Мені здається, що саме краще буде дивитися в якійсь кімнаті, там, де люди сплять, щоб він дав приємний аромат. Може і таке бути. А скажи, будь ласка, а на кухні? На кухні теж. Теж, правда? Але краще всього в своїй кімнаті, правда? Сподобалася сьогодні робота працювати? Сподобалося, так? Гобелен з трави дуже гарно впишеться в будь-який інтер'єр. Так. Буде дуже гарно пахнути і давати вам радість. Я думаю, що у вас виникне бажання виготовити такий виріб власноруч у себе вдома. І дійсно цей аромат трав, він буде слугувати як цілющим засобом. У Насті дуже гарний виріб. Спробуйте і ви. До зустрічі!